Росія продовжує самоізолюватися. Так, у Державному департаменті прокоментували так звані дзеркальні заходи Москви у справі Скрипаля. Мовляв, Кремль замість пошуку діалогу зі Сполученими Штатами прагне загострення ситуації. І напередодні міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров заявив, що Росія вишле 60 американських дипломатів і закриє Генеральне консульство США у Петербурзі. У відповідь Вашингтону, який днями видворив 60 російських дипломатів через отруєння колишнього розвідника РФ Сергія Скрипаля у Лондоні. Сполучені Штати та ще 28 країн світу у такий спосіб висловили солідарність із британським урядом, який вбачає слід Москви у нападі на Скрипаля та його доньку. І загалом з країн відрядили майже 150 російських дипломатів.